Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ну що, друзі, безумовно, головною подією минулого тижня стала річниця з початку повномасштабного російського вторгнення. Дата сповнена болем і гордістю одночасно. Адже давайте чесно, у те, що Україна встоїть, не вірили ані останкінські крикуни. Предпосылки к тому, чтобы эту операцию завершить, как я тогда говорил еще, в течение недели-двух, есть все. Дальнейшее сопротивление бесперспективно. Вооруженные силы Российской Федерации, очевидно, уже в ближайшие несколько дней выполнят главные задачи. Они наши союзники. Деякі навіть прямо говорили, давати зброю Україні нерозумно і безперспективно. Мовляв, все одно вона опиниться у росіян вже за пару годин. Министр финансов Германии заявил, что у Украины осталось несколько часов после вторжения РФ. У вас всего несколько часов, поставки оружия или отключение России от SWIFT бессмысленны, пересказывает слова немецкого министра ФАС. Але ми встояли. Встояли, коли в Україну вторглася величезна армада професійних вбивць-контрактників, яких Путін і Шойгу оснащували і готували роками. Российская армия сегодня самая современная в мире, с лучшим оружием, боевым опытом и под четким командованием. Стояли, коли по містах, які нормально не прикриті ППО, щодня і хаотично прилітали ракети. Я только что по телеге Киев. Летит. А пізніше, набравши сил, ми взагалі пішли вперед, повернувши собі, наприклад, Херсон. Та хто взагалі міг повірити, що ми відіб'ємо в армії, яка в рази більше за українську, єдиний обласний центр, який вона змогла захопити після 24 лютого? Героям слава! Смерть ворогам! Просто уявіть, який шок від цього всього трапився в Росії. Який болісний щелбан отримали не тільки чиновники, а й пропагандисти. Адже вони роками віщали, як армія Чмоль легко розбере навіть НАТО. Кажется, нас давно не было в Берлине. 1800 километров для современной армии не расстояние. Тем более, многие русские офицеры неплохо знают Германию. Им там даже карты не потребуются. А Украину вони взагалі за супротивника не вважали. Чого варті тільки темники, спущені з Кремля в день вторгнення? Наприклад, головний незайманий медійник РФ, ну і за сумісництвом типу інтелектуал, прямо писав, що війна триватиме, увага, 4 дні. Мовляв, після 5 днів у Грузії російська армія спробує піти на рекорд. Операция войдет в историю как четырехдневная война, потому что обладатели нынешнего рекорда пятидневной войны вооруженные силы РФ постараются, как великие спортсмены, оставить запас на установление последующих рекордов. И зараз це неможливо читати без посмішки. Ні, прогноз Вассермана, звичайно, вдвічі довший вангувань тієї ж Марго Симоньян. То в гарячій війні ми Україну побідемо за два дня. Чую її побіждати-то, господи, ну Україна. Голова російського іншомовлення взагалі писала, мовляв, армія РФ виїхала на позачерговий парад. Тільки не в Москві, а в Києві. Це стандартна репетиція парада, просто в цьому році вирішили парад проводити в Києві. Але погодьтеся, від Симоньян ще з часів матінки Росії, яка повинна була забрати Донбас додому. Люди Донбаса хочуть жити у себе вдома і хочуть бути частиною своєї огромної, великої, нашої щедрої родини. И вы обязаны им это обеспечить. Россия, матушка, забери Донбас домой. Ніхто не чекав якоїсь тверезої аналітики. А от всезнайка Вассерман, який, якщо що, депутат Держдуми, замість ура патріотичної бравади міг би навпаки роз'яснити співвітчизникам. Уберегти від помилок а-ля «зустрічатимуть з квітами». Нагадаємо, саме через це Росія в перші дні втратила тисячі солдатів. Ті, хто рассчитывали, что нас будут встречать цветами, но это одна из главных ошибок. Але справа в тому, що пропаганда – це як гриб. У сенсі однаково косить і розумного, і дурня. І за великим рахунком, в плані генерування маячні той же Вассерман мало чим відрізняється, наприклад, від збочинця рукоблуда Ківи, який в перші дні війни зрозумів, що росіянам можна впарювати будь-яку ахінею. Система ПВО Украины уничтожена полностью. Авиация, которая уцелела после ночного ракетного удара, выведена в Румынию. Оставили неповрежденные полтавские и киевские аэродромы, которые сейчас находятся под контролем русской армии. И там уже идет прием военных транспортников с десантниками и техникой.
І тепер займається цим, так би мовити, на професійній основі, катаючись по вухах ватній публіці прогнозами, які ніколи не збуваються. І ми бачимо, як вертушки перебрасують і фактично закривають, створюючи котел, в якому буде уничтожена одна із останніх групіровок ВСУ. От такий кусок. Вот представьте, ведь это раньше была территория Украины. Три Прибалтики, 6 миллионов человек. И это хорошо понимает Запад. Вот то, что сегодня происходит, это навсегда. Это на века вечные аминь. До слова, визнавати помилки в російському світі не прийнято від слова зовсім. Ось і через рік після початку російського вторгнення ми не побачили вибачень за брехню в перші дні. Ні від чиновників, ні від пропагандистів типу Соловйова і його гостей. В Київ от-от війдуть часті теж для зачистки Києва. Всі стратегічні направлення контролюються російською армією або от-от перейдуть під власть російської армії, як в районі Києва, так в районі Ніколаєва, по направленню к Ісмаїлу, так по направленню к Одесі. Ні від так званих воєнкорів. Коц, наприклад, якщо хто забув перший день, не розмінювався на дрібниці і взяв Харків. Харків наш. Харків взят. Піднімають російські флаги. Місцеве населення свергло власті кропом. І так і хочеться перепитати. Ну як там справи в Харкові, дядько? Все вийшло. Відбудували руський мір, але відповіді не буде. Тому що ті будівельники руського міру, які реально заїхали до Харкова в той день або назавжди демобілізувалися, або ганебно стояли на колінах. І так буде з кожним, хто прийде на нашу харківську землю. Яка задача була сюди прийти? Заїхати, взяти кольцо. Звичайно, говорили, що прибули на учення. Коц зробив вигляд, що забув про те, що писав. І тепер, як наче нічого не було, розповідає глядачам, що тільки в Донецькій області бої можуть йти 3 роки. Подойти хоча б к этой лінії від Авдіївки до Краматорська, це от тільки Донбас, да? Це все-таки ще там год-два, а то і 3. Ех, що ж ти, фраєр, здав назад? Беріть он з президента приклад. Путін же у своїй типу історичній промові майстер-клас показав. Ну, по-перше, майстер-клас з кашляння. А по-друге, по швидкісному вливанню божої роси прямо в очі росіян. І з економікою України наче все прекрасно, і перемогти на полі бою Росії нібито неможливо. Но они также не могут не отдавать себе отчет в том, что победить Россию на поле боя невозможно. И ты слушаешь и думаешь, ну вот как? В сенсі не можно перемогти. Секретарь Единой России Турчак в Харьковской области кричал, что Россия тут назавжди. Россия становится все ближе и ближе, но я бы даже сказал, что уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда. Россия отсюда никогда не уйдет. А особисто Путин говорил те саме про Херсон. Люди, живущие в Луганске, Донецке, Херсоне и Запорожье, становятся нашими гражданами. Навсегда. Пушило казав назавжди жителям Лиману. А пасічник ще влітку остаточне, прости господи, звільнення Луганської області оголосив. Сьогодні, 3 июля, великий день, освободили город Лисичанск. Тим самим завершив освобождение республіки в ее исторических границах. Я искренне поздравляю всех нас с этим новым днем великой победы. Ми правильно розуміємо, що Росія настільки непереможна на полі бою, що в Херсоні росіян немає від слова зовсім. У Харківській області армія Чмонь тримає лише кілька сіл на кордоні, а бої зараз ведуться під Сватово та Кремінною. Ну хоч би посоромився дід з такими здобутками Гоголем ходити. Щоб побідити Росію на полі бою невозможно. Але в тому-то і прикол, що рибка в Росії згнила з голови. Путін ганебно бреше перед мільйонною аудиторією, але ніхто йому не суперечить. Більшість плескає в долоні. А паралельно, якби так ненароком, наприклад, в Бурятії скасовують всі масові гуляння на Масляно. А знаєте чому? Ой, ми зараз вам документик покажемо. В связи с гибелью военнослужащих, участвующих в специальной военной операции уроженцев Кабанского района, рекомендуется отменить проведение культурно-массового мероприятия «Масленица». У всех кто-то умер, кто-то лежит без ног,
Хтось лежить без половини голови. Тобто Росію перемогти на полі бою неможливо, але вся Бурятія завалена трупами настільки, що доводиться свята скасовувати. Все так, Путін? Причому в Кремлі, очевидно, розуміють, що холопи рано чи пізно можуть прозріти. Але увага! Прибирати вирішують не брехню у промовах топових чиновників, а ті крупиці правди, які потрапляють в російський інформаційний простір з фронту. Послухайте ось, з якими ініціативами виступив минулого тижня чоловік Сімоньян. Є замечательні воєнкори, є замечательні люди з міст. Ми це читаємо. У мене вопрос. Скажіть, пожалуйста, а ми уверені, що для общества, на широком смысле слова, необходимо знать о тех проколах, которые мы получили в Макеевке или под Угледаром? Разгром под Угледаром? Мобилизованные бунтуют и не хотят идти на забой? В данном подразделении Донецкой Народной Республики абсолютно безразличие к личному составу. Ни аптечек, ни нормальных бронежилетов, ничего предоставлено не было. В 21 веке в самой сильной и великой армии мира, великой страны, людей, которые отозвались стать на защиту своей родины, отправляют как скот на убой. Не треба нічого росіянам про таке знати. Адже як тоді Конашенкову вірити, який кожен день бандерівців ротом бомбить? Но это дело внутри армейское. Вещи-то не популярные, но мы в такое время живем, что надо принимать ці умови ігри. З тим рахуванням, що Сімоньян з її мужиком зараз максимально наближені до влади і подаються пропагандою, неначе як головні вороги України. Для бойовиків Зеленського російські журналісти – пріоритетна ціль. Охота відкрита на всіх, хто говорить об этой войне правду. Київський терорист номер один давно приговорив його к ліквідації. І тричі ха-ха Вашингтону. В коридорах Вашингтонского обкома ее считают одной из самых информированных и влиятельных фигур в нашей стране. Инициативы Кеосаяна – это не его маразматичные выгадки, а початок закручивания гайок. Краине не потрібна правда, а потрібні хороводы. Реклама на телеканале «Соловьев Лайф». Записывайтесь в ЧВК «Вагнер». Власне, за цим планом и работают пропагандисты. Причому это не только фронту стосується. Пам'ятаєте, як з жовтня всі федеральні канали гуділи про те, як енергетична інфраструктура України ось-ось буде знищена? Вокруг України, як і на Востокі, так і на Западі, все в огнях. Тільки незалежне в мраці. Дії Росії ефективні. А мільйони українців, рятуючись від гуманітарної катастрофи, побіжать до Європи. Ця країна стане колапсом. І город Київ через неділю після відсутності електричества запливе в дерьмо, извиняюсь за выражение, з явною угрозою епідемії. Та так масово, що лідери Франції та Німеччини на колінах до Путіна приповзуть. Власне, на реалізацію цього сценарію Росія з жовтня витратила на ракети понад 10 мільярдів доларів. Холопам постійно обіцяли, що ще трохи і цілі будуть досягнуті. Ще немножко, і ми ту деелектрифікацію України проведемо в повному об'ємі, щоб на цьому точку поставити і більше не мучитися. Але ось зима підійшла до кінця і дуже хочеться уточнити. Ну як там справи, мамкіневі терористи? Виникає думка, що дехто не тільки від ЗСУ, а й від енергетиків отримав. Адже в тому ж Києві в останні тижні світло взагалі не вимикають. Ну що, вже час розповісти росіянам, як провалилася чергова багатоходівка Кремля. Але відповідь усі відмінно знають. Адже солодка брехня для Росії завжди крутіша гіркої правди. Але ж на ці мільярди доларів вони могли відремонтувати школи, вилікувати онкохворих дітей, аби та ж Сімоньян на них копієчку через соцмережі не збирала. Из почти 30 миллионов на новое сердце для умирающего малыша собрали большую часть. Осталось собрать 3 миллиона. Прошу вашей помощи, хотя бы репостами. Але кривавий путінський рейх вирішив витратити гроші на ракети, аби не допомогти своїм, а зіпсувати життя чужим. І ось цей приклад – найкраща ілюстрація всієї суті русского мира. Міра, де і самі не живуть добре, і не дають цього робити іншим. Шабаш в Кремлі. Все для діла, все для результату. На це має бути все націлено. І в Лужниках. За этот год ми вновь осознали, що в Росії лише два настоящих союзника: армія і флот. Або коли життя нічому не вчить рашистів. Ура! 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 Рік, який змінив все. Рік, який зробив із Росії світового ізгоя надовго і показав всім справжнє обличчя не тільки Кремля, але й більшості росіян. Рік страшної війни Росії проти незалежної України.
Рік тому бункерний дід вирішив долю багатьох. Він винен у сотнях тисяч смертей невинних людей. Ми будемо стремитися до демілітаризації і денацифікації України. Рік тому кривавий тиран сказав про свої наміри і в ультимативній формі наказав підтримати його. Значить, в противному случае ви предлагаете начать переговорный процесс? Нет, я... Или признавать суверенитет? Говорите прямо. Я поддержу предложение о признании... Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение. Так и скажите, или нет. Але 365 днів по тому він вже виправдовується за свої злодіяння, намагаючись перевести стрілки. Прямої атаки на Донбас. При этом продолжая блокаду, обстрелы, террор в отношении мирных граждан. Все это, напомню, полностью противоречило принятым Советом Безопасности ООН соответствующим документам, резолюциям. Полностью. Все делали вид, что ничего не происходит. Я хочу это повторить. Это они развязали войну. А мы использовали силу и используем, чтобы ее остановить. У залі знову цирк виродки. Один кращий за іншого. І кожен з цих ура-ідіотів вніс свій посильний внесок у спробу знищення України. Під час промови Путлера про нові загрози і спроби все контролювати за допомогою якоїсь сучасної зброї, що вже смішно, ми дивимося на обличчя в залі. США і НАТО прямо говорять о том, що їх ціль – нанести стратегическое поражение России. И что, после этого они как ни в чем не бывало собираются разъезжать по нашим оборонным объектам, в том числе новейшим? Неделю назад, например, мной подписан указ о постановке на боевое дежурство новых стратегических комплексов наземного базирования. Они и туда собираются сунуть свой нос. И думают, что так просто. Ось прижмурюється Мединський, а може просто хоче розвидіти все, що відбувається перед ним. Ось Матвієнко, яка явно не задоволена всім, що відбувається. А головне – про мову вождя. Читаємо по губах. Да, таке буває. Хтось спить. Хтось на колісах витирає сльози, бо, напевно, нарешті прийшло усвідомлення, що ноги він втратив не за праве діло. І в Гаагу він не піде, а поїде. Зажурившися Мішустіни сумна кінська морда. Медведів чи то не похмелився, чи то щось прийняв. На манежі все ті ж обличчя, ось тільки не вистачає головного діндону всієї Русі. Спасибо вам большое, ми завжди виконуємо будь-який приказ. І зека, який явно вже передбачає своє майбутнє. Бо тоді як ще пояснити шеврон на його грудях? З днем защитника Отечества, который сейчас нуждается в вашей защите. Чоловічок явно на свій захист натякає. Але повернемося на кремлівський шабаш. У своєму виступі Путлер не забув і про погрози. Але вони адресувалися не тільки Заходу, а в першу чергу і всім своїм. Хто встав на путь прямого предательства, совершає терористичні і інші преступления, направлені проти безпеки нашого общества, територіальної цілісності країни, понесе відповідальність по закону. Но мы никогда не будем уподобляться киевскому режиму и западным элитам, которые занимаются и занимались раньше охотой на ведьм. Не будем сводить счеты с теми, кто сделал шаг в сторону, отступился от родины. Пусть это останется на их совести. В очах присутніх прямо-таки читається фраза «Так ми і повірили». Адже як ще можна пояснити загадкові, незрозумілі і досі не розкриті нібито самогубства олігархів та інших не останніх на Росії чиновників прямо цілими сім'ями? Все це попередження іншим. Мовляв, подивіться, друзі, і зробіть правильний вибір. Пусть вони з цим живуть, їм з цим жити. Головне, що люди, граждане Росії, дали їм моральну оцінку. Горжусь. Думаю, все мы гордимся, что наш многонациональный народ абсолютное большинство граждан заняли принципиальную позицию в отношении специальной военной операции. Поняли, в чем смысл действий, которые мы делаем. Поддержали наши действия по защите Донбасса. Але головною сенсацією, про яку пізніше дізналися всі, було... Росія провела неудачные испытания межконтинентальной баллистической ракеты «Сармат» в тот день, когда президент США Джо Байден находился в Украине. За наявною інформацією, випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат», або які називають в Мордорі «Сатана-2», провалилися через відмову другої ступені ракети, яка вибухнула просто в повітрі. Испытания, по всей видимости, провалились, пишет CNN. Источники телеканала сделали такой
такой вывод, исходя из того, что Владимир Путин ничего не сказал о запуске ракеты во время послания к Федеральному собранию. Если бы испытания завершились успехом, он бы обязательно упомянул это в своей речи, как делал, к примеру, в апреле 22 года, считают источники CNN. И что тут скажешь? Невдача за невдачею, световый лузер. Це вам не надувними ракетами Сполученим Штатам погрожувати. На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Вот сейчас вот это вот видео увидят, и немцы с французами сразу передумают эти абрамсы поставлять. Скажут, да ну его нафиг, ничего себе тут такое вот. Хоча це ніщо в порівнянні з погрозами від трохи з'їхавших з розуму загонів Путіна. Давайте вже запускати. Так, USA. І люди похилого віку і діти – найвразливіша частина населення, яка піддається жахливому моральному тиску кремлівської пропаганди. На ці ролики дивитися без смутку і огиди просто неможливо. 23 февраля – это бомбі траля-ля, это праздник для героїв, поздравлено говорят. Всіх героїв поздравляю і признаюсь, не даль я, не могу представить, как без вас кружилась бы земля. Збираємо на УАЗик. Сумнішого та саркастичнішого кінця складно і уявити для подібного привітання. Аналогів немає, це точно. Особливо сумно для расистів це звучить на тлі інформації про те, скільки чорних пакетів щодня повертається на простори неосяжної. В Новосибирск доставили свыше 100 гробов с телами российских солдат. Ранее канал «Любить Новосибирск» опубликовал видео с сотней гробов, на которых были свидетельства о смерти. Відео було знято в одному з зданий аеропорту Толмачова. На ящиках можна було встигнути помітити свідоцтво про смерть, де було вказано, звідки прибув на війну в Україну вже загиблий расист. Це Сибір і Далекий Схід. Російським журналістам вдалося підтвердити особи кількох вбитих на війні. Всі вони були завербовані ПВК «Вагнер». Ідентифікувати ці гроби вдалося благодаря фаміліям і ініціалам, які на деяких із них на відео хорошо видні, але ще до того, как мы это сделали, как это сделали наши коллеги из Сибирреалий, я обратил внимание вчера, как только это видео появилось, что на каждом ящике написаны номера. Это номера, которые написаны в точно таком же формате, как на жетонах вагнеровцев, причем на жетонах серии К. Это К, потом три цифры, дефис и еще три цифры. Как утверждал блогер Владимир Осечкин, именно индексом К жетоны выдают вагнеровцам, завербованным в тюрьму. Так что кількість могил на Росії зростає з кожним днем. Приховувати це стає просто неможливо. Але в Кремлі це нікого не бентежить. Пригожинось, наприклад, відправився за новою партією людей з кримінальними талантами. Таких кастингів і шоу в світі ще не бачили. Нам нужны ваши кримінальні таланти. Идеальный кандидат, так скажем. Илья Муромец со строгого режима не в первый раз судимый. Это 30-45 лет от роду, крепкий, уверенный в себе, выносливый, желательно отсидевший пятнашку и более, желательный впереди пятнашка и более, желательно не один раз за убийство, тяжкие телесные, розбой, грабіж. Далі колишній кухар безсоромно наводить як приклад свою життєву історію. І швидко показує свій шлях по-російськи. Із грязі в князі. Я сам відсидів десятку, прежде чем стать героем России. Имею небольшое количество талантов. Они мне очень помогают в жизни. Уверен, что у вас у многих их больше. І тут розмова, а точніше монолог продюсера був перерваний питанням від в'язня. А які перспективи СВО? Перспективи не самые лучшие. Настолько, что исправлять очень сложно. Все, что было задумано, задумано было. Решили, что укропы напугаются, а укропы такие же, как мы с вами. У них такие же железные яйца. Пленного берешь, говоришь, ты что не сдаешься? Он говорит, а ты что не сдаешься? І сьогодні, Пригожин, вся кремлівська гибня і поплічники воюють тільки через те, аби самим не стати гарматним м'язом. Адже поки їх хоч хтось боїться, вони на коні. Щойно лідер впаде, наче картковий будинок посипеться все і всі. Это само собой, это даже и сомнений в этом нет. Концерт у Лужниках – це свого роду теж частина підтримки культу. І неважливо, яка тема цього заходу. В тому році це було 8 років з дня анексії, а як на Росії кажуть – приєднання Криму.
У цьому році дежавю тільки назва інша. Слава захисникам вітчизни. Це, до речі, тим, хто скидає бомби на Україну. Вбиває, гвалтує і катує українців. Якщо хтось одразу не зрозумів. Давайте, давайте, поаплодируємо нашим героям! Черговий шабаш, якому немає місця в житті цивілізованої країни. Кожне століття з незапам'ятних времен починається для нашої країни з війни з колективним Западом. Зігнані бюджетники на трибунах, безкоштовна гречка і сосиса. Ось як легко купити російський народ. Жалко, що дітей сюди не пускають. Їм би теж було б цікаво, я думаю, дивитися. Зараз це все феєрично, це виглядає як шоу, полива каша. Але для багатьох людей Донбасу, регіонів ЛНР, ДНР, на сьогоднішній день і Запорожжя, і Херсонська область, к сожалению, это единственная пища, которую они могут покушать. И это очень важно. Знаете, это понимать нужно, это нужно пережить и прожить. Ряжені аніматори часів Петра І, польова кухня і халява. Все, що сьогодні так близько глибинному народу. Мені навіть два куска м'яса попалось. Дуже замечательно. Ви самі допробували. На морозі, знаєте, як хорошо? Щоб давали бойові 100 грам. Цікаво, що ворота на стадіоні одразу закрили, аби всі дочекалися виступу диктатора. Організатори концерту предупредили, що закроють двері стадіона після початку виступлень. Дождатися фінальної речі повинні будуть всі присутні на стадіоні. За рік в країні, як ми бачимо, нічого не змінилося. Тільки агітатори на сцені якось посіріли, щось особливо невеселі. Сьогодні, в початку 21 віку, ми опять противостоїмо Западу. Защищая русский народ. И опять настойчиво напоминаем миру. Не воюйте с русскими. Варто сказати, що сам святковий концерт – це як пародія, сарказм і маразм в одному акті. Співаки в папахах і розвідник реба. Проте давайте нічого і нікого не пропустимо. Почнемо з хору хлопчиків-зайчиків, а якщо точніше Ольги Кармухіної і її бригади. Серед її поплічників по агітації Дюжев, Харатьян – всі вони завжди присутні на пропагандистських тусовках. То Кримський міст відкривають, то в окупований Донець безсоромно їдуть. А загалом Віктор Цой точно не про це хотів сказати. Твоє місто на вулиці ждуть отпечатків наших ног. Тільки погляньте на ці обличчя. Артисти в глибокому артистичному образі та маразмі. Пожелай мені удачі в бою. Пожелай мені. Із продажних артистів Лепс, підстрижений і причесаний шаман із хрестом на шиї та Газманов. Дід, до речі, настільки увійшов в раж, що почав віджиматися прямо на сцені. І що це у них за мода пішла? То Кадиров, то Газманов. Але з Газмановим трапився ще один неприємний для нього казус. Єсаул вийшов співати в пуховику фірми «Прада». Але щоб не нарватися на хейт, адже пуховик-то зовсім не скрєпний, а буржуйський і коштує більше 300 тисяч рублів, вирішив на швидкоруч заклеїти логотип ізоляційною стрічкою. Але уважні глядачі цього не пропускають і не пробачають. Звісно, в «Прада» батьківщину любити легше і тепліше, ніж сидячи в окопі по сусідству з зеками з ПВК «Вагнер». Мені часто пишуть, чому сам не береш автомат і не йдеш? Ну, мені 71 год, і я не знаю, стоїть ли мені зараз бросати, займатися тим, що я роблю. Хоча і на сцені були люди, які дуже схожі на тих, хто відсидів. У спеціальній воєнній операції є свій неофіційний гімн 333. Його написав полковник в відставці, ветеран бойових дій, а зараз волонтер, тамбовчанин Олександр Ванюшкін. Олександр Ванюшкін – це Василій Теркін наших днів. Всім привіт! Я просто взял гармошку и поехал на фронт поднимать дух наших бойцов. Ось так поворот долі. Напевно, про щось подібне на кастингу у в'язниці суворого режиму говорив тоді Пригожин. Використовуйте свої таланти, аби піднятися. У нас один ответ. 300! 33! І, як говорять на передовій, работаем, братья! Або ось типу командир розвідроти орків і за сумісництвом репер представив на суд глядачів свій варіант пісні «Катюша». Старушка плаче в дому у окна. Синок, проснись, наш дом, пройшла війна. Сідай, яблоки, груші,
Таке враження, що в концерт брали всіх, хто погоджувався. Солісти Луганської філармонії, дитячий ансамбль «Домісольки» – все це було перемішано просто крінжовими історіями війни. Війни, яку розпочали рашисти. Ми почали спецоперацію, щоб захистити русських людей. Но мы столкнулись с циничным врагом. Прикрываться мирным населением как щитом – их обычная практика. Методично обстреливать натовскими снарядами города, мирные города – тоже их обычная практика. Их не останавливает то, что они разрушают больницы, школы, жилые дома, автобусные остановки. Апогеєм провальної постановки стали діти з нібито Маріуполя, яких, за словами пропагандистів, врятували рашисти від бандерівців. Дивним чином дівчинка-підліток не може виголосити промову вдячності одному зі своїх рятувальників і зізнається, що забула потрібний текст. Діти, яких ви спасли, а пам'ятаєте Аню Науменко? Вона тут зараз хоче сказати важливі слова. Анечка, умничка, не стесняйся, говори. Мы с тобой, мы рядом. Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя. Я чуть-чуть В цей час росіяни мерзнуть і чекають на батюшку царя, який вийде, аби знову покричати «Росія». Адже це йому останнім часом потрібно більше, ніж нова кімната бруду або акводискотека. Є навіть определений плюс. Після напрочуд недовгого виступу «Кривавого карлика» концерт підходить до завершення, а замерзлі громадяни розбігаються по домівках. Скажіть, пожалуйста, а що больше? А чого уходите? Ми не уходимо, наша душа здесь. А ребята, как в окопах мерзнут? Ребята в окопах, это их выбор. 23 лютого стало новою віхою рашистського режиму. Свято, яке занурило світ у війну, відібравши надії і майбутнє у багатьох людей. Але про це росіяни не замислюються. А деякі навпаки настільки підтримують Путлера, що стає страшно. Конкретики більше треба. Ну чому ми воду палили? Чому не наступаємо? Чому Київ не бреємо? Ну вже сказала, говорить Б. Ми к этому всі готові, концерт контроль. Мочить, значить, мочить. Как он сам сказал, мы не то здесь сделали. Любим Россию, уважаем Россию, все хорошо. Слава России, слава Путину, все отлично. І після всієї цієї вакханалії ти дивишся відео, як дітей-інвалідів з Пермського краю змусили вітати бойовиків ПВК «Вагнер» з Днем захисника вітчизни. Такі моменти думаєш, що всі вони глибоко хворі і приречені. Приречені своїм президентом і собою ж. Адже постійні приниження і бажання догодити привели до того, що ось це в РФ стало нормою. Сьогодні, коли виконуєте свій долг, ми можемо жити в безпеці, будувати плани на майбутнє. За це ми благодаримо вас. В будь-яку трудну хвилину пам'ятайте, ми знаємо вас, ваші подвиги в Артемовській і в Солідарі. Божевільний лідер, який будь-якою ціною хоче втриматися при владі. Божевільний натовп, який підтримує диктатора в надії, що йому щось перепаде. Але момент, коли люди радіють халявній польовій каші, вже настав. І далі краще не буде. Ізоляція і світове приниження. А ще репарації Україні, про які ви думаєте і кажете все частіше, боячись прийняти для себе подібний результат війни. Але це реальність, до якої теж пора би вже звикати. Як Білгород звикає до тривог, а Сибір – до тисяч нових могил. Вже минув рік з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А всіх нормальних, адекватних людей досі шокує те, з яким ентузіазмом росіяни відправляють своїх синів та чоловіків на ганебну путінську м'ясорубку в чужу суверенну державу. Боже, помощі, пускай їдуть. Ми їх з настроєнням проважаємо, і з настроєнням будемо зустрічати. Я сьогодні проважаю сина. У мене гордість. Великая, і я горжусь своїм сином. От, Сережка. Неможливо усвідомити всю ступінь деградації навіть базових моральних принципів та цінностей, яка відбувається у населенні РФ просто зараз. Здавалося б, ну немає ж нічого сильнішого за любов матері до дитини. Але в Мордорі з цим явно щось не так. Я ростила мужиків, а не
извините за выражение, не буду озвучивать. Ми ж мужчина, ну зовет родину, значить надо. В недовеликій країні працюють інші правила. Тут любов до грошей та подачок від влади перемагає навіть найсильніші почуття. Не хотілося б, звісно, ну а що делать? Я ж не буду його прятати, де-то закривати. Там мужик, у мене ще один син є, йому 37 років. Тому на Росії цілі родини так легко відправляють своїх рідних мужиків на забій. Тому після новини про їхню смерть матері та дружини не б'ються в істериках, не впадають в горе і не виходять на мітинги, не проклинають бункерного діда, який, по суті, прирік на смерть їхню кровиночку. Все просто і очевидно. Путін їх купив. Правда, що? Серйозно? Від самого початку повномасштабної війни рашистський фюрер оголосив, що сім'ї учасників так званої спецоперації у випадку їхньої загибелі можуть розраховувати на пристойні виплати. Всім сім'ям воєнослужащих, погибшим в ході спецоперації на Україні, виплатять єдиноврємене пособие в розмірі 7 400 000 рублей. Но кроме того, считаю необходимым установить дополнительную выплату каждой семье погибшего военнослужащего Миноборони, военнослужащих и сотрудников других силових ведомств, участвующих в операції. В розмірі 5 000 000 рублей. На секундочку, більше 150 тисяч доларів – це просто захмарні гроші для середньостатистичного жителя Боліт. Залізна мотивація відправляти синів та чоловіків на забій без зайвих обурень і навіть з посмішками на обличчях. Переживаємо. Старший син у мене тут. Грустно восприйняла, ну що робити? А якщо не вони, то хто? Призвали, він не проти. Сказав, долг треба виконувати, захищати родину треба. Ми теж не проти, будемо чекати. Але хто ж автор цієї цинічної, у той же час невигадливої, геніальної ідеї? Коли ж Путін усвідомив і зрозумів, як правильно підкупати свій народ? Іменно та жінка, яка обратилась з предложенням виплатити зарплату за 10 років. Це сталося ще в далекому 2000-му. Як то кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. Трагедія підводного човна «Курськ» дуже вдарила по іміджу та репутації Плешивого, який після того, як сталася катастрофа, не поспішав призупиняти свою відпустку і приймати іноземну допомогу для рятування затонулих моряків. Сколько це може продовжати? За 50-70 доларів, за 30-50 доларів банки у нас? Де? Зачем я його розділу? Скажіть, у вас є діти? Всі жони экипажа «Курска» очень сильно надеялись эту помощь. Надо было сразу брать помощь, потому что помощь в спасении людей, это, вы знаете, это общенациональное, общегосударственное, и нечего было кичиться своей сверхдержавой, своїми принципами. На зустрічі з недосвідченим ще політиком Путіним матері та вдови загиблих підводників були невтішними. Обурювалися і перебували криками жалюгідні виправдання майбутнього тирана. Дорікали йому та командуванню Північного флоту за трагедію, за те, що їх обманюють, вимагали від влади хоч якихось дій. Там є на телевізії люди, да, які сьогодні рвуть більше всіх, і які в течение 10 років розрушають от саме ту саму армію флот, которые сегодня, на которой сегодня гибнут люди. Вот сегодня они в первых рядах защитников этой армии. Тоже с целью дискредитации и окончательного развала армии и флота. Ни наши, ни иностранные специалисты до 8-го отсека не доходят. Значит, пусть режут. Я так и сказал сегодня. Я їм так і сказав, режте. Народ потрібно було якось втихомирити. І до ВВХ дійшло, як це зробити. Треба просто добре заплатити. Сосредоточьте внимание. Я говорю о том, что мы возьмем среднюю заработную плату офицера, подчеркиваю, офицера, и выплатим всем семьям без исключения, в том числе рядовым матросам, в сумме за 10 лет вперед. Понимаете, о чем я говорю? Не 3000, а 3000, умноженные на 12 месяцев и на 10 лет. И обурення родичів дивним чином миттєво стихли. Встреча продолжалась 2 часа 40 минут. Он ушел с нее президентом этого народа, который только что готов был разорвать его. На следующий день все родственники уже писали заявление с просьбой о материальной ссуде в размере среднего оклада офицера за 10 лет. Так, рідні моряки з Курська опинилися у свого роду привілейованому положенні. Курськ був далеко не першим затонулим човном в РФ, але раніше держава не надавала матеріальної допомоги жодній родині загиблого підводника. Родственники моряков з Курська первыми в російській історії получили матеріальну компенсацію.
ситуацию. Государство предоставило семьям 118 погибших подводников квартиры и компенсации 720 тысяч рублей плюс военная страховка. От саме у той момент кремлівський диявол усвідомив і засвоїв найголовніше. Будь-яке горе в його країні має ціну, будь-яка пам'ять має свій грошовий еквівалент. Він зрозумів, як правильно купувати душі своїх громадян. Ідею йому, між іншим, подарувала одна з вдів підводників Курська. Розмовляючи з Короєдовим, це у нас командуючий воєнно-морським флотом, я йому сказала, що от у мене муж пішов на повищення. Тобто він би був капітаном першого рангу. І ми збиралися служити ще 10 років. І от я йому сказала, що дайте мені тепер зарплату моєго мужа за 10 років. І він напряму передав цю інформацію Путіну. І Путін дав мені цю зарплату. І він дав всьому екіпажу зарплату моєго мужа. К сожалению, я не могу отделаться от мысли, что власть откупается от подводников. Це у тоді ще опозиційного журналіста Доренко виникли думки про те, що Путін просто купує родичів загиблих моряків. А от вдові, яка спонукала президента на приємні грошові подарунки, зовсім не здалося, що її хочуть підкупити. Вам не кажется, что возможна такая трактовка, что власть, которая не предприняла всего, допустим, в первые дни, как бы откупается? Нет, я так не считаю, потому что я попросила, и мне дали то, что попросила я. Они могли мне не дать. И такой платы за втрату палку коханого чоловіка їй та багатьом іншим вистачило, щоб не розводити зайву паніку та перестати вимагати продовження розслідування трагедії. Путін просто закохався в цю ідею і вже незабаром повторив те ж саме на зустрічі з родинами псковських десантників, загиблих у Чечні в березні 2000 року. Прессу попросили із залу удалитися. А до начала встречи родные и близкие погибших десантников получили сберегательные книжки. На каждую было переведено по 720 тысяч рублей. Как объяснили, эти деньги выделены из внебюджетных фондов. Задобрити родичів десантників великими сумами перед зустрічю з Путлером. Чудовий хід. Геніально. Питання до влади після цього у людей якось самі собою відпали. На їхнє місце прийшли, ви не повірите, подяка Путіну та оспівування його з усіх боків. Подивіться на уривок зустрічі Плешивого із сім'ями загиблих військових вже через 20 років після трагедії. Огромніше вам спасіба за пам'ять о наших дітях. Ми от просто, у нас слов ні. За довгі роки свого правління рашистський фюрер, так би мовити, відточував майстерність підкупу та затикання ротів своєму народові. І вже до так званої спецоперації росіяни дійшли до необхідної йому кондиції. Насчет воєнної операції, я так хочу сказати, ми одразу її стали підтримувати з мужем. Ми знали, що Вова буде участвувати. Але ми все одно, ми гордимося, ми будемо завжди гордитися. І за нашу Росію, за нашого президента. Ми Владимира Владимировича Путіна дуже уважаємо і гордимося їм. Ідеальний варіант для бункерного – ніхто не обурюється і не протестує. Одна частина росіян безперешкодно їде на безглузду війну помирати, щоб заробити. Інша з радістю відправляє рідних до м'ясорубки, знаючи, що у випадку їхньої смерті можна буде докорінно змінити своє фінансове становище. Ба більше – все життя. 7 мільйонів 400 тисяч рублів. Восени минулого року в мережі гуляв документ, судячи з якого сума виплат на той момент могла сягати майже 362 мільярдів рублів. По состоянию на указанную дату виплачено или подлежит виплате в ближайшее время 361,9 миллиарда рублей. Інформація про такі мегащедрі за мірками звичайного жителя болот подарунки передаються по сарафанному радіо. Кожен знає, що у випадку загибелі сина чи чоловіка його родина має великі шанси заробити більше, ніж за все життя. Тому вони не задають зайвих питань про доцільність так званої спецоперації. Когда отец погиб, мы рассуждали, да зачем это вообще война началась, да, ну, она зачем-то все равно началась, и нам этого не понять. Это политика, это государство, мы не поймем этого. В очікуванні своїх компенсацій вони не питають у Путіна, чому він відправляє на смерть їхніх дітей. Замість цього нібито вбиті горем матері співають оди кату їхніх дітей та чоловіків. Йому вручили повістку где-то за неділю. В Екатеринбург ездили несколько раз, закупали на него полностью обмундирование, одежду закупали. Вот у нас Владимир Владимирович, он, я так горжусь нашим президентом, он умный, все продумывает хорошо.
Молодець, дай йому Бог здоров'я. Та й взагалі, яка різниця, за що і чому син загинув, якщо йому он який класний похорон держава організувала? Ми залишились дуже довольні цим, в сенсі того, що організація була дуже хороша. Воєнкомат помог, город помог. Батюшка нам показав місце для могили. Отпівання пройшло по монастирському чину. І навіть от батюшка говорив, легко було відпівати чистий чоловік. Яка різниця, що у великої родини тепер не буде батька, якщо його он як героя поховали? Похоронили достойно. Похоронили не просто як простого чоловіка, а як героя. Були вистріли, були воєнні. Це важко усвідомити нормальній людині, але у Мордорі дійсно матері готові за гроші прощати Путіну смерть власної дитини. Головне, щоб сума була приємною. Путін оцінив життя моєго сина в 5 мільйонів. Зачем мне дальше двигаться, там разногольствовать, если я получу эти деньги? Тихо-тихо. То есть она готова за 5 миллионов молчать, простить смерть сына? Да. Путлеру вдалося відшукати головну слабкість свого народу, яким править заздрість і жадібність. Навряд чи адекватна людина могла би змиритися зі смертю своєї дитини в обмін на пару десятків тисяч доларів. А в Ерефії можуть. Ще й цілі сімейні розбірки за спадок загиблого потім влаштовують. Як це плохо, що ми отак от судимося з Юлею. Я не знаю, що робити. Їй не вистачило тих грошей, які вона отримала за тебе, Кирил. Їй ще машина нужна твоя. Цікава історія з Чувашії. Мати та вдова орка отримали за його смерть по 6 мільйонів рублів. Але цього їм виявилось недостатньо. Жінки взялися сперечатися про розділ майна загиблого. На кону – простенька і недорога тачка. Вона хоче ту машину забрати собі. А що за машина? Шевроле Круз. А скільки вона стоїла на той момент? На той момент вона стоїла 690 тисяч. Звісно ж, ця машина куплена в браке, я не спорю. Ну, просто должны быть какие-то человеческие качества в людях. Такі пристрасті навколо машин. Та вона в них прямо як ще один член родини. Когда его хранили, по деревне шли, та кладбище машины тоже было рядом. Пам'ятаєте сюжет про білу ладу? Так от просто вдумайтеся, це ж реальна реклама, що мотивує росіян відправляти своїх дітей та батьків дохнути в Україну. Пам'ять о сині, говорю, купили. Снята с камеры GoPro, будто бы реклама «Лада Гранте». Телевизор как бы рассказывает миллионам зрителей про погибшего героя и не очень деликатно интегрирует в эту историю, что называется, нативную рекламу. Пс, родственники служащих, у вас тоже могут появиться новенькие машины. Ось ще одна цікава історія про високі почуття в Ерефії. Цього разу з Хакасії, де батько кинув свого сина ще в дитинстві. Але миттєво з'явився, дізнавшись про те, що його дитина стала вантажем 200 в Україні. Если все эти годы найти его было большой проблемой, когда речь зашла о деньгах, явился быстро. Его еще сына не похоронили, он уже с калькулятором пришел в военкомат и считать, во сколько государство ценило его сына. Это цитата, да? Вот? Да, да. Это мне сказали в военкомате. Ох і народить ці расисти. Ну, повністю заслуговують свого скаженого тирана. Я считаю, что наш президент сделал правильно. Он ввел войска в Украину в целях освобождения от нацизма. Молчите і дишите в тряпочку, молодежь. Бункерний Шизик вже давно зрозумів, на який прошарок населення йому варто орієнтуватися, на які точки давити і як ними керувати. Соціальним майданчиком Кремля стали маргінали, які тонуть в безгрошів'ї, кредитах та алкоголізмі. Одні через злидні йдуть на путінську війну і мріють за допомогою цього вилізти з боргової ями. Пропаганда в цьому напрямку, до речі, працює 24/7. Саша, он думає, як прокормити сім'ю, як подарити сину велосипед, як оплатити борги по ЖКХ. Надеяться на удачу? Действовать рисковыми путями? Ждать, что все однажды изменится? Все это ненадежно. Но выход есть. У Саши друг Петя. Он смог вырваться из такого же замкнутого круга и изменить свою жизнь. Как ему это удалось? Петя взял судьбу в свои руки и записался добровольцем. Інші, родичі тих, хто вирушає на забій, чекають легкого збагачення у випадку смерті сина або чоловіка. Тому сильно не переживають за близьких. Вони отримують такі гроші, про які навіть і не могли мріяти. І в результаті їхня лояльність до ВВХ зростає ще сильніше. Я мама. Четверых сыновей. Вот всех четверых сыновей я вам отдам. Ви Росію сламаєте. Ось, будь ласка, яскравий представник путінської цільової аудиторії. Звання «Матір року» за нею плаче точно. Я собі ще нарожаю. Звичайно, народиш, якщо за кожного стільки бабла відсипають. Вот такі ми, русські матері. А ви, украукропки,
Сможете? Я ви не сможете. На голови маргіналам падає декілька мільйонів. І зовсім не страшно, що рідна людина загинула на якійсь безглуздій війні. А багато російських родин, що втрачають в Україні близького, взагалі зривають джекпот. Мало того, що нарешті вдалося здихатися татка-алкоголіка чи сина-наркомани, що тероризує всю родину, так ще й стільки грошей он привалило. Що скажеш? Прості, Господи. Рашистський диявол ще в 2000-х роках розкусив свій народ і усвідомив, як можна купувати душі росіян. Дружини готові миритися зі смертю чоловіка. Матері з радістю відправляють синів на забій та вбивства інших людей. Головне, щоб компенсацію виплатили. На такий жадібний, рабський і повністю прогнилий народ чекає попереду лише чорна діра, в яку вони разом зі своїм скаженим тираном дуже скоро дружно проваляться. І вилізти з цієї ями вони не зможуть вже ніколи.